Кому вдалося пішки перетнути всю Антарктику? Як змусити товстуна відмовитися від шкідливої їжі? Та чи приймає поліція скарги на Санта-Клауса? Про це та інше у нашому огляді. У КНДР понад 10 мільйонів осіб, а це більше як 60% населення, страждають від недоїдання. Про це заявив генеральний секретар місцевого товариства Червоного Хреста Ріхо Рім. За його словами, попри потепління міжкорейських відносин, поставки гуманітарної допомоги в КНДР так і не відновилися. А глобальні санкції, запроваджені проти Північної Кореї, досі чинні. У французьких Альпах у районі гірського курорту Лаплань врятували 12-річного хлопчика, який 40 хвилин пробув під снігом. Про це повідомила місцева радіостанція. Дитина разом із батьками каталася на гірських лижах за межами визначених трас, коли там зійшла лавина. Зона снігового завалу становила 200 на 150 метрів. Маленького лижника вдалося виявити лише за допомогою спеціально навченого собаки, оскільки на хлопчикові не було радіомаяка. У В'єтнамі 6-річна дівчинка прожила з п'явкою у носі місяць. Спочатку дитина нічого дивного не помічала, та з часом її ніс почав набрякати. Тоді батьки звернулися до лікаря. Оглянувши її, він виявив п'явку у лівій ніздрі. За словами лікаря, черв'як провів усередині близько місяця. 33-річний американець Колін О'Брейді вперше в історії самотужки перетнув Антарктиду. Щоб подолати вкритий вічною кригою континент, мандрівникові знадобилося 54 дні. За цей час Колін пройшов на лижах близько 1500 кілометрів. Упродовж усієї подорожі екстремал тягнув за собою сани зі спорядженням і припасами вагою близько 170 кілограмів. Американець став першим, кому вдалося перетнути Антарктиду без сторонньої допомоги. Всі його попередники або сходили з маршруту, або гинули. Останній трагічний випадок стався 2016 року. Тоді 55-річний британець Генрі Ворслі загинув, не дійшовши до фінішу 50 кілометрів. Товстун з англійського міста Мідлсбро схуд на 44 кілограми за 10 тижнів, тому що всі місцеві кафе відмовилися його обслуговувати. Про таку послугу власників харчових закладів попросив його тренер Майк Хінт. Він розвісив у всіх ресторанах міста плакати з фотографією підопічного і написом «Врятуйте Дібс, він гине від ожиріння. Не давайте цій людині їсти». 27-річний Дерен Макклінтон, який важив 254 кілограми, почав худнути у жовтні. Зараз його вага знизилася до 210. У Німеччині незадоволена різдвяними подарунками дитина викликала поліцію. Про це повідомляє місцевий телеканал. Коли правоохоронці прибули на виклик, побачили дуже розлюченого 9-річного хлопчика. Він показав їм список із бажаними подарунками і запропонував порівняти з тим, що він знайшов під ялинкою. Поліцейські справді жодного збігу не знайшли. Зрештою, правоохоронці пояснили дитині, що Санта-Клаус через свій вік міг переплутати подарунки.